Привет. Попробуй їх навчи, щоб вони йшли без тетвод. Веди, веди, Тетяна Володимирівна, веди. Вони привикли йти тетвод. Сейчас мы Лилю подождем, да? За руки не беритесь, идите друг за друга. Смотрите, детки, смотрите все. Брызнула себе на ручки и вот так вот растерла по ручкам сверху. Вот так вот ладошки, да, между пальчиков. Пока, давай все ладошку. Делали, да, да, делали так дома, да? Так. Раз, растирай вот так ладошки. Запускай, вот так. Быстрее, быстрее. Один. Жди, няню, чтобы она принимала там. Жди. Так, ладошка, раз, растираем. И сверху вот так, как я показывала, вот так, между пальчиков, да? Все, давай, растирай. Все, давай, давай, заходим. Ага. Так, давай ладошку. Вот так. Проходи. Працювати без дітей, без живого спілкування з дітьми, з батьками дуже важко. Очікували те, що згідно закону, навіть не закону, положення того, що в країні було, що ми мали б відкриватися на четвертому етапі. Чомусь рішили на другому етапі, але ж це і краще, напевно. Ми були готові до того, що будемо відкриватися, але ж після того, як був наказ, швидко зібрали нараду, вирахували, що потрібно згідно того положення. Нам швидко все купили. В нас все абсолютно є. Вихователі на місці, тому що під час карантину, коли за 2,5 місяці хтось вже повністю відгуляв відпустку, хтось пішов відпустку, частину. І тому зараз вихователі всі на своїх місцях, помічники вихователі також. Так що на сьогоднішній день у нас працює 8 груп. І дуже правильно те, що зробили тільки батьків, діти батьків, які працюють. Тому що якби було б всі бажаючі, а в нас 280 дітей, то ми б не змогли їх прийняти. А я так думаю, що в нас буде 110-120 дітей кожного дня, тому ми готові прийняти їх до дошкільного закладу. Чим будете сьогодні годувати? Сьогодні в нас зранку каша молочна, хліб з маслом, сиром і чай. На обід суп, капуста тушкована з м'ясом, сік в 10 годин буде і на обід лимонний напиток. На вечерю в нас риба з картопляним пюре і, по-моєму, чи кава, чи чай, не пам'ятаю вже. Тому продукти завезені, все абсолютно у нас є, кухня працює в нормальному режимі, батьки будуть задоволені. Про режим нагадала, в якому режимі, з котрої до котрої години, як працює садочок, як з батьками, як вони заходять, коли вони забирати? Садочок працює так, як працював, 6:30 у нас прийом до 8 години і до 18:30 ми працюємо, але ж батьки можуть забрати дитину тільки після 16 години, коли ми їх виведемо на вулицю. Батькам строго забороняється заходити в будівлю дошкільного закладу, вони це знають, ми їх попередили. Тому ми приймаємо дітей на свіжому повітрі, кожен на своєму майданчику, і віддаємо батькам після 16 години на своєму майданчику.
Режим дня, згідно літнього розкладу, діти заходять, у нас 5 є входів і виходів, тому що на першому поверсі є окремі виходи, тому ніяких проблем в нас не буде, але ж ті діти, які в центральний ход заходять, їх 2 в нас центральних входу, перерив між однією і другою групою 10 хвилин, для того, щоб уборщиця, прибиральниця змогла повністю дезінфікувати після групи приміщення. Теж на 2 входи поставлені люди, теж проблем не буде. От ви вже тут зранку бачили, як дітки ставляться до того, що їм міряють температуру, не бояться? Такий безконтактний градусник у нас вже давним-давно в дошкільному закладі, тому наші діти до цього привикли. І вони це знають, і для них це без проблем. Вони, вихователь до них говорить, граючи він міряє цю температуру, тому ви не бачили ні однієї дитини, щоб вона плакала. А наші діти 5-го садочка привикли до цих градусників, бо він у нас вже 3 роки. Тому він, звичайно, був 1, зараз у нас їх 7, тому нам достатньо. Але ж будемо старатися, щоб на кожну групу у нас був такий скринінговий градусник. Це дуже швидко поміряти температуру. І ви бачили, що вихователі мають свої журнали, і ми маємо через кожних 4 години її міряти. От ми поміряли 8 годин, потім 12 і в 16 годин, як будемо відпускати вже додому, знову ми поміряємо їм температуру. Таке чувство, що у нас не було розлуки з ними, як будто ми постійно були в місті і прийшли, як от тільки прийшли в сад сьогодні утром, наш день, як звичайний. Нічого не помінялось. Слава Богу, ми з цими дітьми працюємо вже 4 роки, я з ясільної групи їх веду. Ми настільки привикли, ми як одна сім'я. Скажіть, чи не бояться вони вимірювати температуру і чи не бояться вас у масці? Ні, навіть не було. Добре утро, навіть не було питань. Я думаю, діти готові до цього. І вони приходять уже самі, підставляють ручку, шейку, знають, що їм помірюють температуру, вони до цього готові. Вони дуже веселі, вони дуже сумували за дитячим садком. В них повно емоцій, вони відпочивали, але сумували. Чи не злякалися у вас в масці? Ні, ні, вони не лякаються, певно, вони звикли до того, що люди на вулиці в масці. Батьки також в масках, тому ні. Температуру міряти не боялись? Ні. Деякі дивилися насторожено, так кажучи, але ж ні. Місяць були у бабусі, по можливості відвезли до бабусі, а місяць по черзі. Одна з татом на роботі, друга з мамою на роботі, так цілий місяць, день у день. Водили з собою на роботу, що робити. Зараз нарешті вийшли в садочок дуже-дуже щасливі. Будемо ходити в садочок. За чим вони найбільше скучали вдома? За друзями. За друзями. Ось коли відкрили майданчики, в першу чергу побігли куди. Давайте дзвони, мама, дзвони, будемо зустрічатися з друзями. Зараз от зранку прийшли і відразу де. Чого ще немає друзів? Кажу, що рано зараз прийдуть. Не боялися вони міряти температуру, знають, що таке, що вихователька в масці? От такі. Ні, ні, ну вже звикли діти, вже дуже великий час пройшов з часу карантину, того ну, нормально відносяться діти до того, що треба міряти температуру. От зараз привели діточок, за що найбільше будете переживати? Чесно, не буду ні за що переживати. Спокійно, я впевнена в цьому садочку і не переживаю. Відносяться дуже... Як з відповідальністю віднеслися до всього, тому не переживаю. Старша сестра сиділа, а так ми працювали. Як до садочка? Чи скучала вона? Дуже скучала. Дуже-дуже скучала. Кожний день питала, коли вже в садочок. Чи не будете переживати? Ні, зовсім ні. Скучали вдома. За чим скучали? Ну, скучали за вулицею. Да. Сидели дома, никуда не выходили. Старались гулять в поле с детьми. Зараз привели малого, не будете переживати за здоров'я? Нет, я думаю, нет. Переживать не будем, садик хороший. Воспитатель у нас отличный. Все друзья, товарищи, да, Ярик? Так что мы скучать не будем. Мы немного стесняемся, вот, но мы очень рады, что мы опять сюда попали. Не боявся вимірювати температуру, ні, те, що вихователь в цих масках? Все хорошо. По очереді сиділи, муж був у відпустці, сидів з дитиною, потім я пішла в відпустку. Так, по черзі. І от закінчився карантин, вийшли на роботу.
Що вона скучала за садочком, що казала? Та нормально якось. Вона в нас тільки недавно, це перший рік, тому так ось. Ні, ну. Ань, ти скучала за садочком? Вона стеснительна. Відвели дитину в садочок, будете за щось переживати? Звісно, будемо переживати. Все время переживаємо. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Все добре, сиділи вдома, їздили на дачу, виїжджали на море. Скучала за садочком, що розповідала? Очень. Проснулась сьогодні в 6 утра і говорить, я вже вихожу. Я говорю, ні, ти ще не виходиш. Чи їй тут подобається? Діти, заняття, воспитателі. Вона більше всього переживала, хто сьогодні буде з воспитателів, всі ли вони будуть, всіх ли вона увидить. Не забула, да, за цей час? Ні, зривалась дуже сильно в садик. Будете переживати за дитину? Ні, я спокійна.